Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Міську ургентну службу хочуть зруйнувати, вважають лікарі 2-го хірургічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. В управлінні охорони здоров'я міськради задумали реорганізацію та вирішили перевести у 3-ю міську лікарню в Дубках третину ліжок, що працювали у лікарні швидкої медичної допомоги. Хірурги категорично проти. Багато років тому медики лікарні швидкої допомоги врятували матір жителя Миколаєва Ігоря Зозулі. Була ситуація така, що її тягали з лікарні в лікарню, у нього було кровотечення, і от коли я привез її сюди, її витягнули з того світу. Тепер для пацієнтів ситуація може скластися так, що перш ніж звертатися по допомогу, треба буде з'ясовувати, до якої саме лікарні їхати. Адже ургентні ліжка лікарні швидкої медичної допомоги міське управління охорони здоров'я вирішило розділити. 65 зі 100 залишити тут, а от 35 перевести у 3-ю міську лікарню, що у Дубках. Чергуватимуть обидва медичні заклади через день. І лікарі впевнені, така реорганізація пацієнтам не на користь. В неургентный день, когда дежурит один всего хирург, он не сможет оказать помощь в достаточном объеме. А до туда их не довезут. Ножевое ранение, огнестрельное ранение, тяжеленное кровотечение, перитонит будут везти сюда. А у нас не будет ни сил, ни средств в неургентный день. Создавалась комплексная больница, перестраивалась, переделывалась, много денег ушло, много нервов, много всего, и сделали для того, чтобы больной не страдал, чтобы действительно он привезли его сюда, и он получил всю квалифицированную помощь, не ездя по всему городу. Свої думки медики неодноразово висловлювали адміністрації лікарні та керівництву управління охорони здоров'я, але кажуть, до них не прислуховуються. Предложение докторов-хирургов обоих отделений были. Да, и наше мнение уже никого не интересовало. Никого не интересовало. Да. Уже. Они решили все. Більш того, зі слів лікарів, у відповідь на їхнє хвилювання керівництво лише звинуватило їх у бажанні зберегти свої робочі місця. Та медики кажуть, думають не про себе, а про пацієнтів. Ми не бачимо нічого положительного в цих переменах. Для больних в первую очередь. А работу потерять, если мы хотим работать, и у нас это получается, мы не боимся. Головний лікар Олександр Дем'янов висловити свою думку відмовився. Поза камерою сказав – завчасно, адже питання ще вирішується. Не прокоментувала ситуацію і очільниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай, бо наразі відсутня на робочому місці. Ми планували пригласити доктора Шамрай, але вона на больничному місці. Може бути, це освободіння, а може бути і ні. Заступник начальника управління охорони здоров'я міськради Віктор Фаюк відповів лише телефоном, але теж нічого пояснювати не став. Знаєте, це мнение буде преждевременним, тому що цей питання на обговоренні. Я його як-то зараз, извините, зайнят. Попри переконання чиновників і адміністрації лікарні, що питання ще вирішується, співробітники хірургічного відділення номер 2 вже отримали персональні попередження. Медикам пропонують перевестись або в реорганізований підрозділ їхнього медзакладу, або до лікарні у Дубках, а у випадку незгоди – взагалі звільнитися. І все це, як вказано в документі, у зв'язку з реорганізацією хірургічної служби міста. Лікарі попередження підписали, але сподіваються, що керівництво все ж таки перегляне своє рішення. Тетяна Філіпова, Юрій Руденко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як стало відомо, сьогодні у міськвиконкомі начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай та головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов організують прес-конференцію, спільну на якій дадуть пояснення щодо цієї ситуації. Тож більше інформації вже у наступних випусках ТНМ. Ну, ми продовжуємо. Вперше в Миколаєві для дітей організували тренінг самооборони. Безпека дитини – так назвали цей пілотний проєкт. Як саме відбувалися заняття – дивіться далі. Олена Смірнова привела на тренування восьмирічну дочку. Каже, останнім часом дуже хвилюється за неї, бо часто чує про зникнення дітей або про напади на малюків. Тож, коли дізналась про цей проєкт, не вагаючись, привела свою доньку. Вона вчиться во втором класі. Ми займаємося і художньою гімнастикою, і англійською. От вирішили зайнятися
походить на курсы самообороны, чтобы она всегда могла себя защитить и сориентироваться в сложной для себя ситуации, чтобы я была спокойна и уверена, что она правильно поступит. Дівчат тут взагалі більше. У середній групі серед 15 дітей лише 3 хлопчики, всі інші – дівчата. Володимир Рибак – батько однієї з учениць. Його доньці 10 років. Каже, хоче, щоб вона навчилась постояти за себе. Задача чоловіка саме захистити свою доньку, да? Але справа в тому, що я не завжди можу бути поряд, як я вже сказав, так? І тому вона повинна знати хоча б якісь основи, як себе правильно поводити. Ніхто не каже, що вона зможе вистояти, наприклад, проти дорослого нападника, але якщо це вона буде знати певні норми і правила поведінки, можливо, цього нападу навіть і не станеться. Штовхнути, бігти у людне місце та кликати на допомогу, аби привернути більше уваги до себе – це основні правила самооборони для дітей, розповідає тренер Ігор Конвишер. Чоловік свого часу займався бойовими мистецтвами, зараз навчає дітлахів. Сам батько, тож коли запропонували взяти участь в проєкті «Безпека дитини», підтримав організаторів. Наша задача – попитатися, не то чтобы пытаться, мы точно это сделаем, привить первоначальные навыки безопасного поведения на улице. Как не стать жертвой нападения, как действовать в случае, если нападение состоялось, и как действовать непосредственно после ситуации нападения, когда мы смогли отбиться от нападающего. Організатори розповідають, ця ідея вже давно чекала свого часу. Тож, коли почали готувати все необхідне для реалізації, отримали підтримку, на яку і не розраховували. В пілотному проєкті 150 місць. Миколаївці заповнили їх за 4 години. Один ребенок получает один интенсивный полуторачасовой тренинг с элементарными, с самыми нужными основами, именно практическими. Потому что никакой урок в школе не сравнится с тем, что 100 раз расскажут одно и то же. Тем не менее, лучше раз показать, раз отработать, и это уже будет все-таки хорошо. На пробнике и на предыдущей младшей группе мы уже увидели, что не все дети могут даже закричать. Наступне заняття відбудеться 18 березня. Організатори ж запевняють, якщо проєкт «Безпека дитини» покаже результати, його продовжать. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулись вже 5 змагання загальнофізичної підготовки та спеціальної фізичної підготовки на байдарках і каное. Це перші старти в новому 2018 році. Понад 200 миколаївських спортсменів випробовували власні сили та перевіряли свій фізичний стан. Планувалися ці змагання, це відкритий чемпіонат міста Миколаєва, тому можуть прийняти участь і з інших міст і областей, але через погодні умови, на жаль, будуть представники тільки нашого міста. Раніше ми проводили змагання загальнофізичної підготовки свої, а обласна із ЮШОР проводила змагання свої. Вони були однакові, а в цьому році було прийнято рішення об'єднати і приурочити їх пам'яті героя-десантника Гуцеленка. Свого часу Микола Гуцеленко неодноразово брав участь в подібних змаганнях. А минулого року в зоні проведення антитерористичної операції біля Донецького аеропорту він загинув. Осколок снаряду потрапив у голову. Микола – саме той хлопець, який встановив український прапор на даху одного з терміналів ДАПу. Військовослужбовець з позивним «Бульдог» розповідає, Микола Гуцеленко запам'ятався йому веселим та життєрадісним. Ми коли так стояли, дивилися, він як би... Первый, кто вывесил флаг над Донецким аэропортом, и мы смотрели со стороны на аэропорт, там, где он находился. И он говорит, как-то непривычно, говорит, я раньше с аэропорта смотрел на эти позиции, а сейчас вдалека смотрю на аэропорт. Товариш по службі прийшов підтримати спортсменів, які змагались з 4 дисциплін – біг, віджимання, підтягування та жим лежачі. 6 возрастных категорий, 2001-2002 год, и в дальнейшем 3, 4, 5, 6, 7 отдельно ребятки будут распределены по своей возрастной категории. Подтягивания и отжимания будут меняться в зависимости от возраста. Старшая группа будет подтягиваться, младшая отжиматься. Перед змаганнями тренери підбадьорюють своїх вихованців та запевняють, подібні перегони корисні не тільки в фізичному плані. Перший старт в сезоні, щоб... Соревнования основные на воде не были первой такой внезапной неожиданностью, чтобы сбить немножко первый мандраж, то вот мы делаем такие соревнования по физической подготовке. Для ребят это интересно, что они могут посоревноваться не только на воде, но и посоревноваться в силе, помериться силой в штанге, в кросе, в подтягиваниях. 15-річний Артем Яцемірський понад 5 років бере участь в змаганнях. Розповідає, суперників знає добре і впевнений у своїх силах. Мы часто выступаем, и не только на этих соревнованиях,
Мы каждый год, это как традиция, мы должны выступать, мы готовимся к этим соревнованиям. Крім нагород за перші місця, на всіх учасників чекали пам'ятні сувеніри та подарунки. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини, Миколаївщина. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.